Біля під'їзду будинку 192 по вулиці Свердлова правозахисники, правоохоронці, мешканці квартири, яких два тижні тому видворили з неї за борги. Останні, запевняють, мають на руках касацію, яка зупиняє рішення апеляційного суду про їхнє виселення. Прийшла відповідь, яку ухвалити касацію у даній справі. Зупинити виконання рішення апеляційного суду Вінницької області від 15 травня 2015 року. 28-го нас виселили. На заваді став охоронець, який перебував у квартирі. Чоловік в квартирі відкривати двері не забажав ні правозахисникам, ні поліції. Чекав вказівки керівництва охоронної фірми. Тим часом викликали слюсаря. Засув довго не піддавався, тож в хід пішла болгарка. Господар одразу взявся писати заяву про зникнення грошей. На кухні тим часом активісти з'ясовували, хто ж той чоловік, що знаходився в квартирі. Поки дорослі займались справами, до своєї кімнати з острахом заглядали шестирічні близнята. Їхній старший брат розповідає, два тижні тому, коли їх виселяли, хлопчики дуже перелякались. Самі зрозумієте, 20 чоловік в одній квартирі і всі давлять на тебе, всі чуть не штовхають тебе, просто масою тебе видавлюють з квартири. Власники квартири бідкаються. Останнім часом дійсно були затримки платежів, адже потягнути кредити за нинішнім курсом долара не в змозі. Позику брали у 2007-му на 50 тисяч доларів. Із них 48 вже сплатили. На ці гроші не всі пішли на погашення тіла кредиту. Вони йшли на погашення там них різних пені, там ще вони там вони там придумували це все. На даний час, зараз вони нам насчитали тіла кредиту 27 тисяч. З 15 тисяч стало тіло кредиту 27 тисяч. Представники банку запевняють, їх про вселення ніхто не повідомляв. А коли виселяли, кажуть, діяли в рамках закону. Адже ухвали про призупинення рішення апеляційного суду на той момент у них не було на руках. В діючому законодавстві України на сьогоднішній день відсутня пряма заборона виселяти сім'ї з неповнолітніми дітьми. Виконувати рішення суду державні виконавці можуть у будь-яку пору року. У банку, запевняють, активісти зробили господарям ведмежу послугу, заселивши, не маючи відповідного рішення суду. Тепер, через те, що мало місце незаконне проникнення, звертатимуться до поліції. В свою чергу правозахисниця Ірма Крат запевнила, що ладна навіть оселитися в квартирі на деякий час, аби не допустити виселення знову. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».